Добули знання високими балами. У Кропивницькому 126 випускників цьогоріч завершили навчання із почесними відзнаками. Золоті та срібні медалі школярам урочисто вручили в обласній філармонії. Кому завдячують успіхами в навчанні та які амбітні цілі ставлять на майбутнє, про це випускники розповіли нашим журналістам. До церемонії нагородження ще декілька хвилин, а поки медалісти пригадують найяскравіші миті свого шкільного життя. Костянтин закінчив гімназію нових технологій навчання зі срібною медаллю. В атестаті випускника лише одна дев'ятка з української мови. Не приховує, більший хист має до точних наук. Високими досягненнями завдячує вчителям. Каже, складні дисципліни викладачі вміли зробити легкими і цікавими. Найбільше в школі мені запам'яталася робототехніка, як ми брали участь в різних конкурсах. Також мені запам'яталась фізика. Вчитель гарно розповідав фізику і міг доповнити історію свого життя, наприклад. Ким хоче стати, інженером чи айтішником, Костя ще не визначився. А от для Анастасії вибір очевидний. Прагне вивчитися на дипломатку. У вересні навчання продовжить у столиці на факультеті міжнародних відносин. Рідне місто залишає з золотою медаллю та високими балами зі ЗНО. Добре здала ЗНО, у мене середній бал 186 балів по 7 ЗНО, тому я дуже задоволена своїм результатом. Так, я ходила і на курси, і на їх до репетиторів, але на золоту медалі все ж таки я закінчила завдяки вчителям, тому що вони допомагали мені дуже. Ціну учнівського золота знає і Жасмін. Дівчина – єдина випускниця військово-патріотичного ліцею «Сокіл», яка здобула відзнаку. Говорить, золота медаль для неї – результат кропіткої праці. Адже навчатися в ліцеї було важче, ніж у звичайній школі. Бо крім традиційних предметів, ще треба було ідеально володіти навичками стройової підготовки та влучно стріляти. Це роки невпинної праці та безсонні ночі, але я дуже рада, що я отримала її, тому що я заради цього йшла всі 11 років. Цьогоріч науковий ліцей за кількістю медалістів на кілька кроків попереду від решти шкіл. Відзнаки здобули аж 24 випускники. Медалістами дирекція пишається і переконані, кожен випускник золотими літерами закарбував своє ім'я в історію ліцею. Кожен привніс у біографію, життєпис ліцею свої незабутні родзинки і внески не тільки у вигляді перемог в олімпіадах, конкурсах, а ще й своє особисте я, яке дійсно робить нас такими, якими ми є. У міському управлінні освіти підрахували, що цьогоріч медалі за успіхи в навчанні заробили 126 учнів. Це на 4 менше, ніж торік. А от кількість випускників, які здобули 200 балів на ЗНО, збільшилася. Їх у місті аж троє. Це гарна мотивація наших випускників, що вони коли обирали для себе в 10 класі профіль і потім навчалися за цим профілем, потім вибирали зовнішнє незалежне оцінювання за цим профілем і здобували системні знання. Це і робота і вчителів, це і робота наших учнів. Заслужені медалі обдарованим випускникам вручив міський голова. Навчатися на відмінно надзвичайно важко, але ви достойно пройшли цей шлях довжиною в 11 років. І маєте відповідний результат. Після урочистої частини медалісти позували перед фотокамерами, а святкову крапку поставили спільною світлиною на згадку. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».